Сьогодні ми, я з приємністю побіг, аж мені тут всередині трошки так щось можливо і тріпається. Тому що ми показали, що ми є цивілізовані люди. Ми показали, що ми є дійсно українці. І ми хочемо, щоб нашу Україну бачили там сам. Так само і десь. Це раз. Наступне. З приємністю хочу констатувати, що всі ті домовленості, які були, прозвучали, які були задекларовані під час зустрічі з міністром культури, вони виконані. Як вони виконувалися, це є інше питання. Воно так і залишиться в секреті, я вам правди ніколи не скажу. Але ми маємо результат. Маємо результат, який вселяє в нас віру. Віру в те, що ми щось вартуємо в цій державі. Віру, що ми є громада, з якою рахуються. І тому, щоб не бути багатослівним... Доброго дня. Je suis très heureux d'être là parmi vous et de découvrir votre ville qui change d'histoire et de trésor. Je suis très heureux d'être parmi vous et de découvrir votre beau ville plein de trésors. Au nom de la France, j'aimerais vous remercier de prêter les deux œuvres qui vous appartiennent à vous sous la protection de mon père. Імені Франції хотів би вам подякувати за те, що ви позичаєте ці твори для того, щоб їх було показано у Луврі. Ну і звичайно під наглядом взяв. C'est une occasion extraordinaire pour Tchatch, pour votre communauté, d'être représenté dans le plus grand musée du monde et de montrer à quel point l'Ukraine est un beau pays. Et que malheureusement, on ne connaît plus. Alors, évidemment, le Louvre rendra l'ensemble des œuvres à l'Ukraine. Звичайно, Лувр поверне ансамбль всі ці твори Україні. Et notre ambassadeur sera attentif à ce que chacune de ces œuvres soit restituée là où elles doivent être restituées. І посол Франції в Україні, звичайно, буде уважним до того, щоб всі твори, які були позичені в Україні, повернулися на Mais sur ce sujet, nous avons entièrement confiance aux autorités ukrainiennes. Voilà, vive Butchatch, vive la France et Slava Ukraini. Thank you.
працювати. Я просто вернулася до роботи. Не укріпляла. Не укріпляла. Тут на все розчистки і розчистки. На яких умовах ви погодились вітати Диаконські врата? На умовах застав, що ми їм віддаємо двоє Диаконських воріт, а вони нам віддають на час виставки в Луврі дві паратели. І коли включається виставка, вони нам привозять Диаконські ворота, а ми віддаємо паратели. На іншу мову ви не пристали? На іншу мову не пристали. А чому ви, власне, вимагали цієї застави? От наш, от я, от поясніть, власне. Ну, я скажу, буде цілу країну знати, я не хочу про це говорити. У людей не було довіри. Довіри, що він нам потім поверне. Ну, така довіра до Франції не було, що Франція поверне? Ні, на жаль, до України. А в чому? Ну, тобто, поясніть, чому ви в Україні не довіряли? Не довіряли владі. Скажіть, де ж проблема, де ж собака зарита? Ну ж, бо в нас багато забрали речей і нам не повернули. Тобто це не в Франції була проблема? Ні, не в Франції, не в Франції. Просто була проблема, бо в нас забрали царські ворота, не віддали. Бо, і багато інших ще речей, і фігури нам не хотіли віддати. І вони пропали з кінцем моїх новочасних. Ну, тобто довіра у вас до української сторони не побільшала, ви просто вимагали застави, так? Ну, бо, ні, ми приїхали, дали заставу. І приїхав аташе французького консульства, ми тоді поїхали. Ясно, дякую. Чи послідку? Ну, а, власне, обмін, як вважаєте, рівноцінний, ні? Так. Рівноцінний. Навіть кажу, що ця застава більш цінніша, ніж наші ворота. Так, так. Набагато легше. На мірі дітських готових після того, але наше питання має бути регулярно, на голову, на спільну групу, на голову, на голову, на Ну,
Я не знаю, что это.